Наші люди традиційно є розтягнуті між тими основними важковаговими кабанами, які є от в списку. І я ці рейтинги завжди сприймаю з великим жалем, сумом, інколи розпачем, інколи нервами, тому що я в них ніколи не бачу країни. Цей список, це є список злочинців, які повертаються на місце злочину, як кожен вбивця це робить. І якщо моя от Україна, яка дійсно стільки всього вже може знати, бо і ера інтернету, перепрошую, де всі розумні вже можуть бути почуті і так далі. Якщо вона далі вибирає між коритниками, які втратили корито, і коритниками, які за нього тримаються, ну то мені і не шкода, чому ми ж будемо жити ще дуже довго от такому, перепрошую, лайні, в якому ми живемо, політичному. І ці рейтинги для мене це завжди вирок. Зараз у нас яка цікава ситуація? Чим вона відрізняється? Тому що дійсно слабкий президент, це вже така, можна така якась політична аналітика, якась більше як прогнозистика. Він вигідний абсолютно всім. В першу чергу кабанам. Тому що Коломойському, який є основним бенефіціаром слабкого Зеленського, категорично потрібен слабкий Зеленський. Тому що він тоді стає переговорником номер один. Єдиний ресурс, який підтримує Зеленського, це плюси і його медіахолдинг. Отже, фактично він декларує тепер я єдиний, до кого ти прибіжиш за допомогою. А отже, буде мені все добре по Укрнафті, буде мені все добре по антимонопольних, буде мені все добре по моїх інтересах. І такий слабкий президент, який загрожений іншими олігархами, він вигідний насправді кожному, тому що кожний зможе йому запропонувати свій захист. А отже, такий президент буде бігати за захистом. А значить, України тут не буде, тому що він на зарплаті у будь-якого олігарха чи суми олігархів буде довше, ніж він буде сам по собі. І тому я думаю, що за умови відсутнього народу, а я все ж таки смію припускати, що критичної маси того україноцентричного, ідеологічно прошитого українства замало, щоб мати політично своє представництво на найвищій посаді. За умови відсутнього народу, єдиний, хто може якраз міняти владу чи її якби переформатовувати, це, власне, і реальні власники цієї країни. А це і є ті кабани і олігархи. І це замкнуте коло. І я вважаю, нехай називаємо їх бандити. Я вважаю, що якраз коаліція бандитів, або, умовно кажучи, консенсус бандитів, консенсус олігархів, олігархічний консенсус, це і буде та найгірша від така кінцева точка всього того. Не буде ніяких там воїн на знищення. Я думаю, що все це закінчиться угодою між олігархами і якимось хлопчиком, який десь трошки понесло його, десь там зіркову хворобу отримав, там трошки німб його десь. Вже так було у Відні, пам'ятаєш, в 14-му році. Йому це знімуть, цей німб, поставлять, як то кажуть, перед ним. Знаєте, як люди старші собі ставні щелепи на ніч в водичку кладуть, він так буде на ніч класти свій німб, і все буде устаканено. І це є найгірший варіант. Тому що коли вони між собою домовляться про ненапад, олігархи зі збереженням всіх своїх ресурсів і недоторканності, і президент, якому олігархи будуть дозволяти мати свій інтерес в великому крадівництві, в відсотках за голосування, просто в якихось щомісячних платежах за невтручання, це є найгірше для України. Тому всі ті рейтинги, не рейтинги, мені здається, все для українців повертається там, де ми починали. Де ми навіть і не починали. А чи не слабо нам нарешті не за рейтингами бігати і не за різними представниками тих самих кабанів, які 30 років вже не міняються? А нарешті породити своє політичне, якесь, не знаю, авторство, представництво, антисистемне до всіх, хто був колись при кориті, навіть якщо він має заслуги, і до всіх, хто зараз його тримається. Оце для мене вічне питання. І ми знову на нулі, ми знову на старті, ми там, де ми дійсно навіть не починали. От я би все-таки працював на це, тому що цими рейтингами при своїх медіа можливостях ці кабани завжди себе залишать у виграші. Хто в нашій країні програє, так тільки ми.
історія повторюється.